Пані Мар'яна – жителька села Страбичова і з самого ранку поспішає до тутешньої школи. Жінка має двох синів, які тут навчаються. А днями у ЗМІ з'явилася інформація, що школу закрили. І ремонт у нас належний, і вода, і нові туалети в нас зробили, і ну, все в нас, спортзал. Я не знаю, яка взагалі причина. Ніхто ніяких немає не пояснень. Та справа тут не в матеріальному забезпеченні. В школі злісно не дотримуються протипожежної безпеки. Принаймні в цьому запевняють працівники ДСНС Закарпаття, які другий рік поспіль навідуються сюди з перевіркою. За результатами позапланової перевірки було скеровано до головним управлінням ДСНС України в Закарпатській області, було спрямовано до адміністративного суду клопотанням про закриття даної школи. Іменно електричні кабеля були зроблені методом скрутки, що це забороняється. І це є перший фактор, який може спричинити до пожежі. Суд прийняв рішення зупинити роботу школи задля безпеки дітей. Школу незабаром можуть опечатати та відключити від енергопостачання. Та директор закладу переконує, 1 вересня відбудеться, і діти обов'язково сядуть за парти. Рішення суду вважає несправедливим, та й ухвали ще не отримали. Школа, на мою думку, вона не є в такому небезпечному стані для дітей, тому що в нас є всі мають рівний діти доступ до аварійних виходів. Школа на балансі Городівської ОТГ з 28 січня. Голова телефоном нам розповів, що з порушеннями минулого року не встиг ознайомитися. Але після перевірки вже зробили чимало. Ще це вогнегасники, провода і так далі, що тому подібне. Щодо покрівлі, ми написали, що покрівлю обробляти не будемо стропіва, так як наші покрівлі отримуємо з Києва дозвіл на початок реконструкції дахів. Ми говорили, що ми затверджуємо виконкомом план заходів щодо поетапного цього виконання припису, але в бюджеті наступного року. У громаді просто немає коштів, каже голова, аби зробити все одразу. Тим паче, нині на порядку денному порятунок даху, який протікає. Ми працюємо в таких режимах, адже ми хочемо, щоб наш заклад функціонував і процвітав, і щоб наші учні, як і всі учні-здобувачі освітніх послуг 1 вересня прийшли до нашого закладу. Рятувальники переконують, на момент перевірки жоден з приписів не був усунений, а діяла тільки заради безпеки дітей. Ну а керівники Страбичівської школи разом із керівництвом Городівської ОТГ вже готують апеляцію.